Слава Ісусу Христу! Раді вітати вас в центрі Шептицького в такий світлий райдужний день. Сьогодні ми маємо велику честь приймати в себе на гостинах пана Андрія Єрмоленка. Це відомий митець, дизайнер, ілюстратор і віднедавна лауреат Національної премії Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми будемо з вами акцентувати свою увагу на мистецтві, яке переосмислює війну. Ми також будемо говорити на теми, що таке активізм в Україні і яким ми бачимо мистецьке сьогочасня. Для початку, щоб наша розмова була більш предметна, ми пропонуємо безпосередньо передати слово пану Андрію, який для нас з великою честю підготував спеціальну презентацію, щоб ми могли зрозуміти, про що ми сьогодні говоримо. Нагадую, наша зустріч має назву «Мистецьке сьогочасня. Безмежність активізму». Тому, пане Андрію, дуже прошу до слова. Радий вас всіх бачити. Дякую, що прийшли. Що б я хотів говорити і розповідати? Ну, перш за все, на жаль, до 2014 року більшість українських митців були аполітичними. Вони не включалися в боротьбу, вони були трошки поза межами. Я кажу не в Львові, переважно, як можу сказати, про Київ, бо я жив сам в Києві і я бачив, що відбувається на цих мистецьких тусовках, та вони там переживали за Україну, але поміж тим вони не розуміли силу мистецтва і не розуміли, що воно має бути українською в першу чергу, а в другу чергу, щоб це мистецтво було мистецтвом. На жаль, це зрозуміли тільки в 2014 році. Якщо ми будемо говорити, то саме мистецький активізм почався і акціонізм почався якраз на Майдані в 2013 році, коли першими, хто вийшов на Майдан, це були якраз люди частково мистецтва, а частково політики, звісно, мистецтво і студенти. І це було якраз той вибуховий коктейль, який спрацював і дав цей поштовх. Як на мене, це відбулася навіть більше культурна революція. Як ми можемо побачити навіть з фотографій, це перші виходи наші на Майдан. Те, що робилося на Майдані, воно було зроблено з чистим серцем і робилося власноруч. Всі малювали, всі не намагалися роздрукувати. І саме це показувало, що наші наміри були чесними, правдивими, і ми виходили для того, щоб своїм мистецтвом і вразити, і підтримати, і протестувати проти того свавілля, я б сказав, то навіть би, не дуже хочеться це слово казати в цих стінах, але це жлобство було. У нас, якщо ми згадаємо політичний бомонд на той момент, це була така грядка свиней, які дорвалися до корита і не думають взагалі ні про що. Але і тут вийшли на Майдан студенти, художники, поети, письменники і затіяли оцю ось історію, яка потім стала Революцією Гідності. Вони почали малювати свої плакати, виходити з ними в той момент, коли протилежність нам виходила з роздрукованими плакатами, і тут не було нічого від творчості. Творчість там помирала, взагалі там помирала, там була найбільша агресія. І на той момент я зрозумів, що якщо ти хочеш, щоб людина зразу зрозуміла, що мітинги проплачені, надрукуй однаковим шрифтом дуже багато плакатів, і всі зрозуміють, що за це хтось башляє. Пошляє плати, і що це все нещиро і нечесно. От саме таке ми бачили на Майдані в перші дні. Якщо тут якраз порівняти, який був однаковий мітинг у Партії регіонів на той момент, і який строкатий був мітинг у нас. Ми виходили, ми не боялися, ми говорили правду,
ми закликали Києву виходити. І я скажу більше. Перший коктейль Молотова в 2014 році на Грушевського. Є ця фотографія, де там хлопець розмахує гаком, а інша фотографія, де горить брутівка, і там стоять поліціянти. Перший коктейль Молотова полетів з руки якраз художника, архітектора, мого друга Олексія Шаматюка. І на той момент художники стали бойовиками. І, ну, навіть не бойовиками, бо ми не змогли більше терпіти. Це сталося після того, як побили студентів. І на той момент українське це мистецьке середовище об'єдналося. Всі усвідомили себе реальними українцями. До того ми гралися в українців. Хоча робили проукраїнські проекти, робили виставки, але при тому, при всьому, це було досить неіграно. Це була більша гра. Але коли ми зіткнулися з кільками, кулями і затриманнями, і коли людей забирали в тюрму або вбивали на понарошку на Майдані, ми зрозуміли, що це все чесно і, ну, що це на понарошку. І перша серія, така сама дизайнерська, яка була присвячена Майдані, на Майдані, ми зрозуміли, що треба з ними боротися. Боротися яким чином? Треба робити якусь продукцію, яку легко розповсюджувати. Найлегше розповсюджувалися це стікери і наліпки. Були зроблені наліпки, які не викликали агресії, а навпаки закликали до того, щоб все більше людей приходило. Щоб вони були няшними, хорошими, щоб людина подивилася і зрозуміла, що треба виходити на Майдан і підтримувати світлу сторону. От тоді і почалася моя якби революція, коли на Майдані напроти входу на станцію метро Хрещатик ми зробили з друзями-художниками мистецький барбакан. Мистецький барбакан, знову ж, це був такий простір, де була виставка. Ми задумали спочатку його, щоб там була просто виставка і мініатюри. Але потім цікаво, що воно переросло трошки в інший жанр. Туди почали приходити люди і давати лекції. Туди приходили, до речі, і богослови давати лекції, і приходили не лише люди, християни, але і юдеї, і також мусульмани, і давали культурологічні, такі досить цікаві лекції, тере-бесіди. Ми дуже багато говорили, і це стало таким невеличким культурним осередком. Але це спочатку воно було, бо ми не вірили, що буде, ну, це ось кривава баня, яка почалася на Грушевського. Але коли вона почалася, всі митці одягнули там каски і почали готувати коктейль Молотова і ходити туди кидати, ну, фактично воювати, стали бойовою одиницею. До чого я це кажу? Я кажу до того, що мистецтво не має бути осторонь тих процесів, які відбуваються в країні. Зараз ми знаємо дуже багато митців, які зараз знаходяться на фронті. Там є Артем Полежак, і ми знаємо, що на фронт пішов недавно Сергій Жидан, і дуже-дуже багато поетів, художників, митців зараз знаходяться там. Мій один із товаришів також. Там Саша Комяхов також знаходиться там. І питання в тому, що але це все почалося з Майдану. На Майдані люди усвідомили, що митці усвідомили, що вони є зброєю. Бо проти нас до Майдану Росія використовувала зброю. Найбільша зброя це була культурна зброя. Їхні серіали, їхня музичка, їхні дизайни. В Україні до 2014 року чомусь вважався найкращим дизайнером – це Артемій Лебедєв, умовно. Ніхто не дивився в сторону Заходу і ніхто не знав дизайнерські школи ні шведської, ні фінської, там, ні польської, ні польського кінематографа. В Львові, можливо, знали. В Києві, я б сказав, що це знали тільки в таємниченні. А от після Майдану люди почали цікавитися західним мистецтвом і тягнутися туди. І саме це почалося якраз з Барбакану. На Барбакані ми створили ком'юніті художників, які стали в давнішому бойовиками, а деякі стали і військовими навіть.
перейшли, знову ж таки, наслідування було такої класичної школи. Це один із плакатів, який переспівує роботу Делакруа «Революція на барикадах». Ми бачимо фактично персонажів, але які стоять на барикадах в Києві. Ті ж самі персонажі, які фактично можна було побачити тоді на Майдані. Тоді ж я зробив один із перших плакатів своїх таких. Це був «Вступай до лав самооборони Майдану». Він був виставлений. Все було дуже просто. Коли ти біжиш з коктейлем Молотова, і тебе зустрічає людина, є такий Влад Кириченко. Він наш формат, у нього є видавництво «Наш формат», він мене зловив за руку, каже, ти куди? Я кажу, воювати. Він каже, ні, чувак, ти йди додому, візьми олівчик, візьми і намалюй нам плакат, того що малювати можуть багато хто, воювати можуть багато хто, а малювати можуть одиниці. А гарно малювати, тим більше, якщо ти ще зможеш запалити серця людей, тоді це буде більше користі, ніж якщо тебе завтра там заб'ють прямо на Грушевську. Я тоді, звісно, сказав, що ні, я піду. Але врешті-решт закінчилось тим, що я намалював плакати, почав малювати плакати, які присвячувалися Майдану. Перша акція з українського мистецтва, така, у нас була така штука, як «Союз вольних художників, воля або смерть», Антін Мухарський нас зібрав. І по-перше, як ми зробили таку історію, провокативна була, ми вирішили у росіян забрати нашого Махна. Того, що до того Махно у цьому світі вважався таким російським персонажем, таким російським піратом, хоча він був українцем, але це була така дотична людина до російської культури. І саме тоді ми зробили серію плакатів, які присвячувалися мамі Анану. Мама Анархія вона називалася, але вона якраз була на Майдані, висіла на цьому барбакані і запалювала людей, тому що найбільше було питань у росіян до цієї серії. Вони говорили там в своїх ЗМІ, писали, що ми фашисти, нацисти, плюс до всього ще й анархісти. І про те, що Нестор Іванович був антисемітом. І, ну, і всяке таке. Ну, саме тому, щоб зняти ці питання, була намальована картинка про єврейську роту, яка була в складі у Махна. Я розумію, що Махно не позитивний, плюс до всього. Але завдання було дуже просте, щоб забрати у росіян, московитів, нашого Махна. Щоб ми говорили, щоб ми, який він є, хороший чи поганий, ми можемо давати йому оцінку, ми можемо про нього сперечатися, ми можемо говорити про ті злочини, які він зробив, і про його геройство. Але ми маємо його повернути на батьківщину і зробити його персоною, яку знають в світі, і щоб весь світ знав, що це українець. Точно так же, як і Малевича. Малевича весь світ має усвідомити, що це українець. Точно так же, як і Рєбін. Що б ми не говорили, як би ми говорили. Деякі кажуть, ні, у нього було тільки російське коріння. Але насправді він був не зовсім українець. Так дуже багато про кого можна сказати. Ну, відверто. Але, в принципі, ми маємо повертати людей, які мали відношення до українського мистецтва, а саме останньою картиною Рєбіна це був «Гопак», який він присвячував українцям, ми цілковито можемо говорити, що це український митець. І саме тому одна із серій це була присвячена Махну, а друга серія це була, яка знаходилася на барбакані, яка запалювала людей. Як не дивно, вона реально працювала як тригер. Дуже багато людей приходили, дивилися, фотографувалися там. А друга серія це була присвячена Шевченку. Ми недавно про неї говорили в Львівській національній академії мистецтв. Це також на той момент було таке щось новеньке, де Шевченко був зображений як супергерой, як рок-н-рольщик, як той же самий анархіст, як той же самий бізнесмен, як проповідник там буддист умовний, і як міліціонер. Ще там було дуже багато іпостасей. Але питання не в тому. Питання в тому, що це було десь 14 рік, це був якраз до 200-річчя Шевченка, і ці образи якраз попали в точку. В точку, і ми показали, це рознесли всі російські ЗМІ.
Всі російські ЗМІ сказали, що ми нацисти-фашисти, що це могло створити. Ще там був Олег Саман, який малював «Викликаю Бога революції». І це також було «Викликаю Бога революції», він створив цю квадриптих буквально за рік до революції. І коли це все збіглося, то шановні росіяни в своїх пабліках писали, хто заплатив цим нацистовищим молодчикам, що вони почали от це от все рисувати. Це ж не безплатно, це все готувалося дуже довго. І тому це, ну, для мене було це весело. Але попри це все, саме на Майдані почала створюватися, я почав створювати свою роботу. На іще, коли ми брали культових впізнаваних персонажів, це маска Гая Фокса, анонімусів тих же самих, і писали там, наприклад, ця картинка була присвячена в перші дні, коли війська зайшли на Крим. В ці ж перші дні я зробив таку картинку, під якою написано, щоб підтримати Кремля, які знаходяться в Криму, що ідеї не бояться кур. На наступний день мій товариш, який в Криму, тепер вже товариш, це молода особистість, він цього часу там знаходиться в Криму, тому обличчя я не показую. Він зразу ж замовив у себе, для себе футболку і в ній ходив довгий час, поки це стало, ну, майже небезпечно. На той момент також почалися з'являтися картинки з орнаменталістичними тризубами. І тому це я також почав, започаткував цей стиль. Зараз ви можете піти побачити цих тризубів на площі Ринок, на П'ятичку продається, хто зна, але до цього не було. Я пам'ятаю, на той момент мені дуже багато хто говорив із геральдистів, бо вони дуже консервативні. Не можна переробляти тризуб, треба, щоб тризуб був такий, який не треба гратися. Але попри це все, зараз ми бачимо цих тризубів дуже багато, різної форми. І це вже не викликає якогось здивування. Потім була серія міст, в якій ми намагалися об'єднати там з моїми товаришами також, які у мене, ну, як не те, що замовили, вони запропонували, давай зробимо щось об'єднавче. І ми зробили на Дніпрянський візерунок, фактично, це Полтавська область, і з нього зробили такі історії з тризубом. Потім була історія з укропом, коли нас вороги почали називати укропами, зразу була придумана емблема укроп. Це була така відповідь на агресію, це таке було айкідо, українське айкідо. Ви нас називаєте укропами, ми для вас будемо укропами. Ви нас називаєте цинічними бендерами, ми будемо цинічними бендерами. Так, да, ми цинічні, ми бендери. Ми гордимося з тим, як ви нас називаєте. Ми не боїмося виглядати в ваших очах саме такими. Потім я почав працювати далі над Шевченком, малював Шевченко вже військовим. Потім була серія, ну, до чого оця штука. Потім прийшло розуміння, що треба робити агітацію на всьому, на чому можна. На той момент до мене звернулися люди з «Правди», ну, з «Феста». Кажуть, ти можеш розробити серію наклейок на пиво? Бо до нас приходять дуже багато іноземців, вони у нас сидять, п'ють пиво. І нам треба розказувати про те, що відбувається в Україні. І саме тому вийшла оці ось серія етикеток, і вона вистрілила, воно дуже стрільнуло. Бо пляшка з етикеткою, де написано Владимир, ну, там от зверху, там де Путін намальований, коротше, вона зараз зберігається, є одним із експонатів в Лондоні, в Королівському музеї, під якимсь там номером мені показував там Юрко Назарук, каже, ось дивися, бачив, що ми зробили. І це дуже круто. Знову ж таки, графіка може бути весь час зброєю. Під час того, як заарештували Сенцова, до мене звернулися МЗС і попросили також серію робіт, які стануть зрозумілими на Заході. І в той момент я зрозумів, що треба робити плакати англійською мовою. Ми маємо говорити з Європою тою мовою, якою
вони хочуть, ну, якою вони розмовляють. Бо навіть в графіці, в усьому іншому, тому що щоб, ну, це стало зрозуміло. І саме тому в основному всі меседжі, які я пишу на своїх плакатах, вони написані англійською мовою, або я уникаю взагалі написів, як це було в серії робіт, що присвячувалася для чемпіонату 2018 року. Тут фактично використані тільки певні символи, які були в стилі рекламних плакатів «Росія-2018». Але попри це все, як можна менше тексту, як можна більше, щоб людина, яка дивилася на ці плакати, вона сама сприймала і задумувалась, про що це. Щоб це була така, такого роду головоломка. Людина дивиться і думає, блін, що ж я хотів сказати? А, це МН-17, а, це новічок, це отруєння. А це розстріли, а це алея по бомбардуванню, коли вбили дуже багато дітей. І коли людина сама намагається розібратися, вона залучається в гру. В гру, щоб прийняти участь, щоб зрозуміти, про що. А коли вона приймає гру, вона стає таким собі нашим партнером по цій грі. І ми можемо з нею говорити і їй надавати ті меседжі, які нам хочеться надати. А ми маємо говорити і надавати ці меседжі іноземним нашим партнерам і нашим людям. Це знову ж таки використання моєї, ну, це розголос в західній пресі, я тільки один листочок, що і так дуже багато. Знову ж таки впізнаваємо стиль, щоб був бажано, і щоб говорити англійською мовою. В 2008 році була така обкладиночка, ми зробили в українському тижні, де я був арт-директором, наступною буде Україна. І це, ну, ця історія збулася знову. І прийшов врешті-решт 2022 рік. Перша моя робота, це була ці два плакати, ну, перша робота 2014 року, де нам говорили всі, що треба договарюватися. А друга, це як продовження, в 2022 році зробила, коли Путін розказував, що Україна красавиця. І оці плакати якраз з'явилися в Львові. Не один, ось в Львові, в перші дні війни. І дуже багато журналістів. Львів — це був такий величезний журналістський хаб, оскільки вони ще боялися їхати на схід. Вони були в Львові і вони побачили ці плакати. І дуже багато інтерв'ю я давав саме в ті перші дні. І це було дуже круто. Але було не дуже круто інша штука, що я тоді не знав, що говорити. На той момент Стратком кудись пропав, я не чув певних меседжів, які я маю говорити тим же самим журналістам. Та я і не читаю Стратком, чесно кажучи. Але зараз я хоча б знаю, куди заглянути, і що зараз є на порядку денному в Україні. І потім почалася наша велика історія, яка називається те, що ми говорили про акціонізм. Потім я познайомився з такими людьми, як Community Army of Ukraine. Вони роблять дуже велику, вони об'єднують організації, які знаходяться за кордоном, об'єднують між собою. І потім проводять акції. Вони виводять людей на акції, іноді дають наративи, якими треба користуватися, верніше не іноді, переважно. А іноді вступають в навіть в таку фізичну взаємодію. Розказую вам, як це було, наприклад, коли взірвали Каховську ГЕС. Всі ж кричали, а чого мовчить Грета Тунберг? Чого мовчить Грета Тунберг? І тут один із активістів наших знайомих, він знав, де відбувається історія з Гретою Тунберг, де вона збирає свої мітинги. Я намалював серію робіт, ці роботи були роздруковані. Активіст підійшов до неї і сказав, як ви відноситесь до того, що сталося. Грета Тунберг сказала, я засуджую. Він каже, ну, сфоткайтесь, будь ласка, з цією фото, з цією штукою. Ось вона сфотографувалася, і буквально через півгодини вона вже написала у себе в Твіттері про жахливу Росію, про те, що вона вчинила акт геноциду. І це просто
участь однієї людини. Про що я кажу? Про те, що іноді мистецтво може бути тригером, але все рівно для цього треба люди, які будуть нести це мистецтво. Завдяки людям, які зараз знаходяться на Заході, наші українці, і переважно це люди, не які туди виїхали, тікаючи від війни, а переважна більшість це людей, які там живуть, от саме вони й виходять на акції. На акції протесту, і на акції підтримки, і на акції подяки. Ну, це я намалював колись таку королеву, а потім добрі люди подарували цю королеву цей патч Бен Волсу, чим він був дуже втішений. І це також було, знаєте, доторк. Коли ти щось людині даруєш, він уже буде більш прихильно до тебе ставитись. І Бен Волос, ну, був дуже вражений. Там. Ну, те, що було, я не буду говорити, того, що це таке. Знову ж таки, на стадіоні в Стемфілді ми завдяки хлопцям із Community Army of Ukraine і нашим українським футбольним каналам, фанатам, розтягнуло вже це продовження про королеву. Королева померла, потім прийшов до влади король. І ми дуже хотіли, щоб нам дали літаки, які до цього часу десь заблудилися, все не долетять до України. Але попри це все, ми розтягнули такий величезний банер на стадіоні, і це попало в британські ЗМІ. І це також була акція, яка дозволила нагадати, що не забувайте, в Україні війна, нам треба зброю. Нам навіть пообіцяли, що точно дадуть уже 100%, але щось до цього часу не долетіло. Точно таку ж акцію ми зробили в Гамбурзі про подяку німцям за те, що вони прихистили, по-перше, чемпіонат, де наші, клуб «Шахтар», який грає зараз в Гамбурзі на стадіоні, а по-друге, і українських родин, і українських дітей. Це історія також такого одного банеру на День Незалежності Америки. Я розробив такий банер, а ми дуже хитрі українці і запопадливі. Ми любимо, щоб добро не пропадало зря, коротше. Ми сіли з хлопцями знайомі, кажуть, що ми будемо з ним робити? Ну, вони кажуть, слухай, ну пройдуться вони з банером по вулицям. Все дуже отлично. От вони пройшлись. Що далі? Викидати? Ну, обідно. Ну, я ж робив, обідно. Що ж будемо робити далі? І хлопці кажуть, слухай, давай ми його віддамо сенатору. Що, сенатором Америки, і щоб вони почали підписуватись на нього. І ось ми бачимо, що Брен Фіцпатрік підписав цей банер. Потім був зізвон з нашими хлопцями. І потім неочікувано відбувся запуск петиції в Конгресі щодо ухвалення допомоги Україні. Я не кажу, що це із-за мого банера, але можливо, це була та от тростинка, яка зламала горб верблюд. Також ми свої наративи і свої картинки намагаємося розповсюджувати там, де тільки не дотягнемося. Зараз ви бачите також голова парламенту Німеччини з питань оборони Марії Агнес Штрейк Циммерман. У неї мій орлик на цьому самому. На медальйоні. Медальйони не були зроблені знову ж таки в вигляді військових цих медальйонів, які потім, ну, вони називаються типа покійники, але в принципі це військові медальйони, які людина поки живе, вона його носить. І саме це також ми з хлопцями там, з дівчатами придумали, що як показати американцям там, або італійцям, англійцям, що у нас до цього часу війна. Ми зробили такі військові медальйони, їм роздали. Таким чином показати, що у нас війна, і ви також маєте нам допомагати, і ви також маєте бути у нас в армії. Фактично в нашій армії, яка врешті-решт має перемогти темряву. І це відсилка до наступної акції, яку ми влаштували, це більше 166 міст Європи, Азії, Австралії, Північної та Південної Америки, яка називалася «Світло переможе темряву». Все почалося тільки з малюночків. Перший малюнок був оця ось
мапу України з ліхтариків. Потім ми сказали людям, якщо ви будете виходити ввечері, будь ласка, візьміть мобільні телефони, купіть скотч синій, жовтий, заклеїте ліхтарики, вийдете, включите і буде видовище. І воно вийшло, воно запрацювало, коли люди йшли. Ну це тут, на жаль, ну ні, оте останнє видно, що люди одні з синім ліхтариком, там де далі, трошки далі, вони жовтими. І воно дійсно було дуже вражаюче і викликало зацікавленість у людей, які проходили поруч. Отже, Європа, коли втомлюється, у нас немає іншого вибору, ніж її штурхати і казати, не спим, у нас війна, нам треба воювати, нам треба допомога, ми самі не справимося, на жаль, але не забуваємо про Україну. І ця акція пройшла дуже так вдало, бо вона була висвітлена в дуже багатьох ЗМІ, і про це дуже багато хто говорив. Також одна із акцій була це в Австралії, в Freeze the Day Pass. І після цієї акції це з приводу вертольотів, які хотіли порізати. Але українська спільнота каже, ні, чекайте, на що різати, якщо можна віддати Україні. І Україні ми зробили акції разом з людьми. Підтримкою були ми плакатом, футболки зробили і все інше. І результатом це завдяки фактично не плакатам більше, а завдяки людям, які виходили на мітинги. Але люди, які виходили на мітинги, їм треба було з чимось виходити. І саме тому треба для них робити матеріали, з якими вони будуть виходити і виглядати нормально, щоб доносити свої меседжі. І саме тому після цих мітингів і в парламенті точилися дискусії, і ми чекаємо, що таки щось вийде і тайпани нам дадуть. Але принаймні все рівно, хоча б розголос в ЗМІ відбувся. Це одна із останніх, цю серію я хотів вам просто показати, щоб вже на закінчення. Це за що, коли там питають, за що там тобі дали чи Шевченківську премію, за це також. Це одна із останніх моїх серій, які присвячені українським дітям, і не лише, і україно-російській війні. Бо одним із тригерів для європейців це все рівно є діти. І мені ця серія подобається тим, що я тут нічого не пишу, а тут просто малюнки, які ви можете подивитися. Ну, крім оцієї, до речі, цю я спеціально поставив, бо це був перший варіант для обкладинки з українським тижнем, у кого випускає проект, і там є трошки перероблена оця робота. Це перший варіант. Я просто її сюди поставив, вона не входить в серію, але я її дуже люблю. Ідею, до речі, придумав не я, а студенти УКУ. Ви фантастичні студенти. Чесно вам кажу, ви геніальні і в створенні ідей, і в створенні іншого. А все інше – це роботи, які об'єднуються, просто показують про дітей, про їхню долю зараз в Україні і про загрози, які перед нами стоять. Ну і це також збірка робіт, з яких почався фактично серія робіт «Український спротив», який іде до цього часу. До цього часу я їх створюю і намагаюся зробити все більше. І я не знаю, коли це закінчиться. Я б вже, можливо, якби моя воля, я все рівно б їх малював. Того, що я розумію, що і після війни мені треба буде малювати їх, щоб показати, що ми не склали рук, і ми тепер боремося, навіть не боремося, а створюємо і показуємо Європі вже інші наративи, і інші історії, і інші культурні історії, і інші культурні погляди. Дякую за увагу. Дякую, пане Андрію. Це дійсно було фантастичне занурення в ретроспективу вашої творчості. Я думаю, тепер кожен з присутніх розуміє, про що ми говоримо, з якими наративами ви працюєте. Ось. Але хочу все ж таки сфокусувати наш діалог тепер вже і запитати таке дуже просте питання, особистісне. Буду дуже вдячна за щирість.
Чим змінилась, ну як саме, змінилась риторика вашого мистецтва, якщо порівняти з 2014 роком і 2024? Я став більш обережним, я вам чесно скажу, тому що коли в 2014 році я міг бездумно звинувачувати наших партнерів, які знаходяться на Заході, то зараз я розумію, що треба бути трошки стриманішим. Треба з людьми не забувати, що в перші жахливі дні повномасштабної війни вони нам дуже сильно допомогли. Наведу простий приклад. Зараз у нас з Польщею дуже непрості відносини, ну, фактично. Але я не можу дозволити собі звинувачувати поляків і говорити, що вони погані, тому що вони все рівно нам допомагають. Я не можу говорити, ну там кидатися просто фразами якимись про те, що от ми вас захищаємо. Це мене настільки іноді бісить, коли люди говорять: «Да ми захищаємо Європу». Ні, ми захищаємо в першу чергу себе і свою культуру. А потім вже там ми будемо говорити про Європу і про все інше. А як на мене, полякам ми маємо дякувати, до цього часу дякувати. Попри всі питання внутрішньополітичні Польщі. Ми всі розуміємо, що це їхня внутрішньополітична якась гра, яка вигідна Росії. Але попри те все, ми маємо дякувати полякам, бо вони до цього часу нам допомагають. І саме тому я зараз більш стриманий. І тому перед тим, як малювати, я в 10 раз подумаю, почитаю новинну стрічку, почитаю декількох експертів, бо раніше було як: «А, вони проти України, на, вони всі погані». Не завжди воно так працює. Треба бути трошечки розумнішим і обережнішим. Відстоювати свої права, звісно, битися за Україну, звісно, але при тому, при всьому, просто так не махати шаблею, щоб не поранити наших партнерів, які реально партнери. Ну, буває таке. Я не можу зараз сказати там: «От сволочі, там британці, вони до цього часу нам не дали там фалькони». Ну, вони нам і так допомагають. Їхня допомога дуже шалена. Дуже багато чого не афішується. І ми це прекрасно можемо зрозуміти. А просто так говорити і звинувачувати – це дуже важко. Але попри це все, я став більше ще чеснішим, напевно, перед собою. Тому що я усвідомлюю, що найцінніше, що зараз є – це правда. І ми маємо малювати і готувати те, що відбувається зараз в Україні кожен день. Я дякую своїм товаришам, художникам, які роблять замальовки. Я дякую людям, які роблять кожен день фотографії. Я дякую тим людям, які пишуть вірші і книги в цей важкий час. Бо це все документація. Якби не було дуже багатьох митців, то ми б не знали, як виглядали, ну, на той момент там шляхта польська, наприклад, або як виглядали упівці. Якби не було, як його дати був? Та, Ніла Хасевича. Реально ми б не знали, як вони виглядали. І ми б не знали дуже багато про що, за що вони боролися. Я кажу, як людина, яка там батько Сумської області, мама з Чернігівської області. Дякуючи, що мій батько переймався цим всім і приносив ті альбоми і показував, що, як, де відбувалося. Я вважаю, що треба бути чесним і чесно про все говорити. І про наші поразки, і про наші здобутки. Бо іноді там тепла ванна дуже шкодить деяким людям, які думають, що все добре, і все можна перечекати і переждати. Десь так. Дякую. Логічно, хочу продовжити мій запит і хочу запитатись. Дивіться, ви зараз працюєте більше з плакатним живописом, тобто, ну, якщо я не помиляюсь, ми можемо креслити вашу творчість як соціальний плакат. І тут є дві формації, на які б хотіла зупинитись.
По-перше, це про масову культуру, тобто перше питання, перша частина питання про відчуття відповідальності, тому що ці наративи, які ви транслюєте, вони, звісно, в будь-якому разі заангажовані нашою філософією, нашою реальністю, сьогоденням. А по-друге, ви створюєте культурний продукт, який є максимально швидко і майже неконтрольовано афішується та розповсюджується через інтернет-мережі, і фактично комплексне питання до того, як це та відчувати, коли ваші роботи, ваші стають меседжами, з якими люди дізнаються про ситуацію в Україні. А по-друге, яка відповідальність митця за такі твори, які анонсують певні перебіги війни? Трохи. Я зрозумів. Ні, це все нормально. Я просто, яка моя відповідальність, да, повна відповідальність. Якщо завтра піде, ну, хлопець подивиться на мій плакат, завтра піде, запишеться, це ще було і на Майдані, до лав самооборони, і післязавтра його вб'ють. Ну, це, блін, це якось важко дуже. Це постійна відповідальність, це постійний такий пресинг на тебе, на твою голову, щоб ти не, по-перше, не зрадив собі, бо якщо ти зрадиш собі, ніхто не перепостить те, що ти намалював. Ніхто не візьме на штандар те, що ти намалював. Я займаюся шевроном, і ніхто не візьме на шеврон те, що ти намалював. На тебе просто подивляться і скажуть, ну, блін, чувак, грошей, причому я безкоштовно це все роблю, але все рівно скажуть, чувак, грошей захотів там, або, ну, просто вирішив якось там випендритися і це ось намалювати. Треба робити все чесно, напевно. Треба все чесно робити і кожен день робити. Просто буває дні, коли я не встигаю, от зараз я не встигаю дуже багато чого рефлексувати, не встигаю. Але я зрозумів, що ти рефлексуєш на те, що болить. Це як, ну, реально, коли тобі на ногу молоток впав, ти сказав «Ай!» Так це оцей плакат. Оце скрик «Ай!» Того, що якщо тобі не болить, на що ти малюєш? Просто щоб бути на гребені, це неправильно. Малюй тоді, коли ти відчуваєш в цьому потребу, коли тобі болить, або коли ти пишаєшся за когось. Або коли ти хочеш когось заспокоїти. Бо іноді до мене звертаються там мами там, героїв, які загинули, і кажуть, ти можеш намалювати його? Я кажу, да, можу, малюю. Там, скільки тобі грошей заплатить? Я кажу, нічого не треба, це взагалі приємно. Але питання не в тому. Питання в тому, що це твоє внутрішнє переживання і це твоє біль. Я малюю біль там, по-великому. Я малюю не свою біль. Я малюю свою біль. Я не малюю там. Я сьогодні піду намалюю плакат. Ні, цього не відбувається. Це відбувається того, що я не можу по-іншому. Того, що я зараз можу малювати, тільки того, що хтось зараз десь там напередку сидить в окопі, і в нього прилітає куля. Я можу тут зараз малювати саме тому. І тому мені збрехати – це те ж саме, що взяти і зрадити оту людину, яка там стоїть. Мені тут хорошо в Львові. Я тут сижу, можу помалювати, можу вийти каву випити, можу ще щось там з дітьми побавитися. А той хлопець, який там сидить, він потім ввечері чергування прийде, ляже отак от у себе на ліжечку, відкриє соцмережі і знайде мою роботу. І лайкне її, а такі є лайк. І він лайкне, тому що ця робота у нього викликала якийсь емоційний стан на той момент. Добре, чи це погано, я не знаю, але я впевнений в тому, що я маю бути йому чесно говорити про те, що я думаю і про що у мене були. Іноді вони пишуть мені, ні, там, не можна такого малювати. Ну, наприклад, про поляків. Ні, що там ти? Але потім, коли ми з ним починаємо переписуватися і говорити, ми доходимо до якоїсь певної думки, і це круто. Оце круто. Круто те, що ти навіть в малюнках не зраджуєш собі і не зраджуєш тих, хто тобі близький, або навіть не близький, а тих, хто тебе захищає.
Напевно, ну, десь так от десь воно відбувається. Дякую. Наступне питання якраз хочу присвятити активізму, з якого ми, в принципі, почали нашу розмову. Ми ще дивилися презентацію, ми розуміємо, що більшість ваших робіт, вони є соціально доступні і вони зумисно репрезентуються в скупченнях людей і переважно за кордоном. На жаль, ми теж розуміємо, що етнічні властивості та українців і тих самих європейців, вони трохи на іншому рівні. І, ну, будемо щирі, Європа більше схильна до нейтральності в сприйнятті як соціального плакату, як і так само з гаслами, з якими можуть виходити люди. Хочу запитати, яка реакція, власне, у європейців, у взагалі глобального світу на ось ці відверті мілітарні заангажовані роботи, з якими можуть вийти люди в акцію підтримки України? Чи були якісь ситуації? Так, звісно, є ситуації, приходять там щось, напевно, кажуть, приходять і проплачені персонажі Росії також розказують там. Але питання ж не лише в цьому. Ми ж, я ж особисто я і там з хлопцями, ну, з якими я співпрацюю, бо розумієте, ми перед тим, як щось робить, ми трошечки вивчаємо, що робить. Тому що ми спілкуємося з людьми, які живуть там. І це найголовніше, щоб з ними поговорити, і вони скажуть тобі: чувак, оцього не чіпай, оце не піде, краще візьми оце. І воно вдарить набагато сильніше по людям, по тим же самим, по тому ж самому середньостатистичному полякові, або по тому ж самому середньостатистичному німцеві, або французові, ніж купа кишок і крові, а ти будеш говорити про екологію. Але вам тобі також болить. Головне, щоб ти чесно про це говорив. А другий приклад, наприклад, співпраця, ну, у нас була співпраця з Тімоті Снайдером. Він написав 12 пунктів, чому Україна має перемогти. Ми на кожен пункт намалював картинку, але це була комплексна робота. Того, що люди сказали, а давай зробимо, а давай ми залучимо до нашої оцієї боротьби ще таку людину, а потім, можливо, ми залучимо іще кого-небудь, іще відомого. І щоб українець це малював і транслював. Щоб не просто, ну, щоб ми залучали, щоб у нас була якась співпраця і фідбек. І таким чином ми звертаємося до тих людей, які говорять уже з європейцями, або з американцями, або з японцями. І ми звертаємося до них і питаємо, а яким чином це краще робити? Ми, я кажу про спільноту, я і дуже багато людей, які живуть за кордоном. Того, що тільки в цьому обміні думками ми можемо знайти оте золоте зерно істини, яке проросте на ґрунті, на німецькому, на французькому, на італійському, на чорногорському, там, на дуже багатьох ґрунтах. Але це буде все рівно українське зерно і українське слово правди. І всі подумають і скажуть, о, прикольно зробили. Оце така, ну, це, можливо, я трошки ідеаліст. Художник має бути трохи ідеалістом, але я йду туди. Я хочу, щоб я говорив з іноземцями їхньою мовою. Мовою, а плакат – це універсальна мова. Там малюнок, там, але цей малюнок має бути зрозумілий для німця або француза. Якщо я намалюю німцю або французу Шевченка в українському камуфляжі, він цього не зрозуміє. Бо він не знає, хто такий Шевченко, середньостатистичний німець і француз. Як би ми не хотіли, що його там всі знають. Але як виглядає лорд Байрон, кожен українець знає, а як Шевченко, не кожен англієць знає. Ну, взагалі дуже мало хто знає. І ми маємо це розуміти. І ми маємо розуміти, яким чином їм доносити наші думки. Плюс до того, якщо ми пишемо, що ми на плакатах, ми також маємо розуміти, які звертання або які меседжі, а по яку гру слів використовувати. Того, що це може бути невеличка помилка, яка приведе до фіаско нашої, так скажемо, акції. Скажуть, ну, блин, вони нічого не знають, вони взагалі не шарять в тому, що відбувається. Я вам наведу дуже простий приклад. Ми колись
співпрацювали з МЗС, я колись, в 18-му році. І вони придумали, кажуть, ми таку ідею придумали, вообще бомба. Ми робимо слоган, можемо повторити, і малюємо там Грузія умовно і Україна. Або там потім пишемо про хімічні атаки також, там Литвиненко, потім оце от шпіль, я не пам'ятаю, де він там відбувся. Кажуть, давайте от на повторах, можемо повторити. Я кажу, ви певні? Але ж це ж дипломати, так, 100%, 100 путняк пройде. Я це все малюю, віддаю, а воно не проходить. Того, що людина, яка англомовна, вона просто читає, англійською мовою написано, можемо повторити, і що тут? Немає оцієї історії з піддьовкою такою, зі знущанням. Це просто людина читає, і вона нікуди не пішла. Ну, пороздавали ці листівки в Європарламенті. Люди взяли, попоклали, але вони не відчули цієї іронії. І саме тому треба бути дуже обережним, і тому треба весь час радитися з людьми, які там знаходяться на місцях, і розуміти. Ти, звісно, геніальний, ти, звісно, художник як Бога, але ні, ти свою гординю десь ховаєш. І дослухаєшся до людей, які тобі радять, як треба зробити краще. Того, що ти працюєш над спільним проєктом. Спільний проєкт, який є Україна. І ти працюєш, і ти маєш пам'ятати, що люди там якісь в Франції, в Італії, вони відпрацювали на роботі дуже багато часу. Вони сплатили всі податки, вони вклали своїх дітей спати, а потім вийшли на акцію. Нам то здається, що у них нема війни, вони не виходять на акції. Як це можна? Вони втомлюються. І вони до цього часу виходять. І вони до цього часу Україну підтримують. Вони і деякі кажуть, Боже, коли це закінчиться, ми вже виснажені. Виснаження у них іде, але вони виходять і роблять. І я маю дослухатися від них, бо вони краще знають атмосферу, яка там відбувається. Десь так. А ви могли б назвати певні образи ідентичні, які все ж таки є зрозумілими для глобального світу? Українські, які, можливо, є в ваших роботах або в роботах колег? Ісус Христос. Він українець? Не, він зрозумілий для всіх. Він навіть для мусульманів, також зрозумілий. Це один із образів діти. Це зрозумілий образ, який показує світло. Це зрозуміло також річ для всіх, що світло і темрява, це зрозуміло. Треба йти тими образами, на які унікальні. Унікальність також ми можемо показати через український орнамент. Ми можемо це зробити, але в принципі ми маємо говорити, кожен француз знає Делакруа, революція на барикадах. Значить, ми маємо щось зробити в стилі Делакруа і сказати, бачиш, у вас тут п'єта Мікеланджело. Це також було народжено, того, що я з дитинства захоплююсь цим художником. Але я там Ісуса Христа намалював в строї військовому. Не знаю, чи це є богохульство. Я думаю, що ні, тому що це найголовніший воїн світла. Це той, який реально переміг темряву на той момент. І це дуже. А зараз у нас, і він помер там за гріхи людські. Але він, я певен, що він, про це свідчать і капелани, що він поруч з нашими військовими. Це один із образів, які зрозуміли для всіх. Квіти для всіх зрозуміли. Кулі для всіх зрозуміли, смерть також для всіх зрозуміла. Це речі, які об'єднують нас всіх. Родина для всіх зрозуміла. Тому що коли тата немає і він воює, або коли мама воює, а тато сидить з дітьми, це також є і це зрозуміло для всіх. Коли вбили дитину і коли батьки сидять без дитини, це також для всіх зрозуміло. Це дуже боляче. Це дуже боляче. З цим треба дуже обережно,
щоб тебе не звинуватили в чомусь. Але в принципі ми маємо говорити про те, що нам болить. Ми маємо про це говорити і декларувати, що от така от історія у нас відбувається. У нас дуже багато дітей, які лишились без батьків і нам з цим жити. У нас дуже багато батьків, які лишились без дітей. У нас дуже багато людей, які повернуться з війни з дуже травмованою психікою. Нам і про це треба говорити, і з Європою говорити, і нагадувати американцям про у вас також це було. І ви пам'ятаєте, що це післявоєнний синдром був. І ми маємо про це ще зговорити. Це все те, що нас всіх об'єднує. Але розумієте, нас об'єднує це, а нашого ворога він весь час говорить про насильство, і хто сильніше, то ти прав. А воно не так. Американці навіть так кажуть, що хто сильніший, той правий. І тому ми можемо диктувати. Вони цього не говорять. Вони декларують певні загальнолюдські цінності. І загальнолюдські цінності – це є той вогник, за яким ми маємо йти вперед, і не боячись декларувати, що я такий. Наприклад, до 14-го року я був дуже гидкою людиною. Я дуже ганявся за грошима і всяке таке було. Ну, чесно. Плюс до цього там були ще всякі штуки. Але після того, як я побачив, як люди гинуть на Майдані, і як люди, як плева каче по тесині і лежать загиблі, вкриті українськими прапорами, я зрозумів, що мені треба терміново змінюватися. Терміново, того, що я маю бути чесним і маю відповідати за те, що я роблю, і маю з дітьми, ну, тоді у мене дітей не було, а зараз є, я маю своїм дітям дивитися щиро в очі. Я не можу їм казати не бреши, а сам брехати, ну, умовно. У мене немає такого моральної відповідальності, або казати не матюкайся, а сам матюкатися про мене. Це також бреджеш. А наш ворог саме такий, на жаль. На жаль, він лукавий дуже. І він, і його лукавство весь час доводилося кожне сторіччя. Ми з ним воюємо кожне сторіччя. І ми, напевно, тому що ми йому дуже багато чого пробачали, ми до цього часу його не перемогли. Отже, ми з вами прийшли до теми родини, сім'ї, майбутнього, дітей. І я так розумію, що, напевно, ми можемо перейти в таке поле освітнє і меморіальне. Тобто я б хотіла запитати стосовно пам'яті, от власне в контексті відповідальності, вашої творчості є дуже багато та тем, які та раніше ви опрацьовували, які зараз трохи імплементуєте, які все ж таки переосмислюють наш історичний досвід, репрезентують постати нашої української культури і історії. І я б хотіла задати питання стосовно, яка роль мистецтва сучасного, загалом от сучасного українського мистецтва в процесі меморіалізації цього досвіду російсько-української війни? Дуже важливо, якщо так сказати. Але по великому рахунку зараз твориться нове мистецтво. Зараз люди, які у мене товариш, він зараз на війні, і він кожен день замальовки робить. Він замальовки робить от того, що відбувається. От тих простих хлопців, у нас був такий військовий в нашій голові, це такий мускулінний дядечко, весь в снарязі, в весах, там, з автоматом, а зараз дуже багато ми бачимо образів, які не такі, але вони справді герої. Пам'ятаєте того героя, який сказав там «Слава Україні» і його розстріляли? Да, це москалі, перепрошую, та москалі. Вони це зробили і це ще виклали, але зразу скільки людей вхопилися за цей образ. І скільки художників його ще будуть малювати, йому будуть присвячувати фільми і писати книги про нього, і створювати картини і малюнки, їх вже дуже багато. Але питання в тому, що зараз сучасне мистецтво про це говорить.
14-му році дуже багато людей не говорили про Революцію Гідності. Буквально після революції вони замовчали і сказали: ні, то політика, ми туди не ліземо, ми хочемо бути аполітичними. Зараз ми всі зрозуміли, що аполітичними бути не можна. І зараз дуже багато і плакатистів, і скульпторів, що мене дуже тішить, і іконописців, які говорять про Україну і про меморалізацію не самої війни, а самої України. Ми круті, ми маємо це зрозуміти, ми дуже круті, але ми маємо цінувати те, ким ми є. Нам дуже довгий час із-за того, що українські митці малювали сільські хати, гусей і коров, Росія створила цей образ хохла, який потішний, який в шапці. Хоча кожен, не було ні одного сторіччя, щоб ми тут не воювали. А зараз українські митці, сучасне мистецтво, показують героя. І воно шукає героя. І цей пошук героя почався, перепрошую, з 2014 року. До 2014 року ніхто не говорив про героя. Так, з ким ми будемо воювати? Оце от було питання. А зараз іде пошук героя. І герой — це, ну, дійсно, я вважаю, що це шлях, це не сама людина, бо сама людина може бути, може дати штангу і, ну, реально, і є такі приклади. От завтра, сьогодні він герой, а потім він зовсім не герой. Але той героїчний вчинок, той героїчний вчинок відбувся. Цей акт героїзму відбувся, і це саме найголовніше. І зараз митці до цього звертаються. І зараз митці оспівують наших там, не лише солдатів. Ну, це ж правда. Подивіться, скільки багато є картин, де героями повстають люди, які електрики, які борються зі зникненням світла, там, умовно. Це також герої. Там пожежники. Ми побачили зовсім інше, що вчитель — це герой, який вчить мою дитину бути українцем. Що хлопці, які виходять знову ж таки на там десь за кордоном, вони також герої. І будуть створені і картини, і пам'ятники, і це все інше. Тому що я зараз говорю з людьми, і всі думають в одну сторону. Є Макс Паленко, який також художник, ну, геніальний художник, як на мене. Він кожен день малює, і він знаходив образи героїв в таких людях, які, ну, здавалось би, ну, яка може бути героїзм у сантехніка? А він прийшов і врятував будинок від того, бо там умовно влучив снаряд, і він дав знову воду. І ось вам і героїзм. Я думаю, що у нас єдине, що я хотілося б, і дуже хочу, щоб у нас не було оцього меморіалів на кшталт радянських таких історій. От я не хочу цього. Золото, позолота, там серебро, там оці ось величезні пам'ятники в 5 кілометрів завишки. Я не хочу цього. Я хочу, щоб на річницю Шевченка відкривали бібліотеки. І на річницю Франка. І оце був меморіалом Шевченка. Я ось Шептицькому Андрею, ось де меморіал. І це зробили люди, ось які тут знаходяться, починаючи від викладачів, закінчуючи студентами і фундаторами цього місця. Тому що оце ось воно, ну, важливе. Важливе те, де людина прийде і отримає якесь знання. Якщо це буде просто на відкуп. Дуже багато людей роблять на відкуп. Типу, я зроблю, ну, і більше мене не будуть чіпати. Точно так же, як деякі донатять, вибачте. Я там 100 гривень, так я ж надонатив. Ну, це ж є. Це не меморіал українському герою. Це ні. Або якщо щось ти робиш, то роби це тихо, ну, принаймні. Якщо ти даєш гроші, то не треба бігати, кричати, що я гроші дав, або там на ту справу. Ти дав, бо ти ж від себе дав, ти ж хочеш стати краще, не хто інший.
на мою думку. Інша річ, коли людина дає гроші і запалює інших і каже, от поступай як я, допомагай так як я, а не який молодець. Два різних підходи, десь так. А художники працюють, Ну, взяти Артема Полежаку, який пише вірші про війну, вони дуже смішні, вони дуже класні, вони дуже, дуже пронизливі. Ну, але це реально пам'ятник. Це пам'ятник літератури, який збережеться. Я б не знаю, я б, напевно, його, це буде з одного боку грубо, але з іншого боку, ну це такий сучасний у нас Котляревський, от такий Полежанка у нас він. От такий от Котляревський, але от зараз. І він отак от пише, і от такі от у нього вірші, або Руданський. От він от такий. Можливо, Руданський навіть. Але це дуже круто, що вони у нас є. І вони, знову ж таки, вони чесні. Вони чесні, і вони думають, що вони роблять. І вони усвідомлюють відповідальність, заради чого вони роблять. Десь так. Я справився з відповіддю чи ні? Добре, їдемо далі. Тепер будемо говорити з вами про духовність. Хочу трошки згадати ваші попередні роки. От ми, в принципі, вже це теж трошки бачили фрагментами. Був такий гарний проєкт, який дуже нашумів свого часу в Україні. Особливо це така була експозиція, і потім були каталоги, і книги писали. І ми говорили дуже довго в Україні, принаймні на культурологічному рівні, про феномен жлобізму, жлоб-арту. І, ну, якщо я не помиляюсь, ви брали досить активну роль в цих інсталяціях, в цих обговореннях. Зараз в вашому мистецтві, в творчості інакші підходи, змінився наратив. І я би хотіла спитати загалом про ваше внутрішнє відчуття, наскільки змінюється світ внутрішній українців, ось ці, чи змінилась духовна складова, чи дійсно актуально говорити про явище жлобізму, чи в нас є якісь більш прогресивні течії, які говорять про більш сакралізований, можливо, світ в контексті тих подій, які сталися в розрізі останніх 15 років, напевно. Жлоб нікуди не зникла. Він, ну, на жаль, він є, буде, і він притаманний будь-якій культурі. Але концентрація жлобів – це зовсім інше. Якщо в Польщі це там дресяжі, це є такий невеличкий сегмент, або там в, десь в Лондоні скіни, але не ті скіни, які нацисти, а ті, які футбольні фанати, і також такі жлобкуваті персонажі з яких периферії робочих, то у нас я певен, що воно буде змінюватися. Того, що це явище було побудовано на російській кримінальній культурі. Жлоб – це був отой пацанчик на полукримінальний. А ми маємо розуміти, що в Росії 90, ну, я не знаю, напевно, 90% або 80% культури побудовано на зоні, ну, на шансонах, на грі в карти, на оце по поняттям, не по поняттям, вони навіть в Думі про це говорять. На жаль, у нас також цього досить, і саме серед політичного естеблішменту, на жаль, я це помічаю. Це є явище. Але я коли дивлюся на молодь, у них зовсім інше в голові. І вони набагато крутіші. Вони набагато крутіші, ніж я. Бо я в свій час займався спортом і хотів стати бандюком, бо тоді модно було. І це було в мене. Ну, я не буду, це мій шлях, я не буду від нього відвертатися. Але зараз я не хочу цього. І я дивлюся на своїх дітей, і я бачу, що у них в голові зовсім інше. Мій малий, ми сюди приходимо гуляти, мій малий біжить зразу в церкву. Коли він бачить церкву, він зразу туди йде. Не того, що я такий набожний, бо йому хочеться. От йому хочеться, я його не зупиняю. Він заходить, і він нормально говорить з паном отцем, який там знаходиться. І йому це цікаво.
Я пам'ятаю своє дитинство, так у нас нам в церкву не можна було ходити, перепрошую. У нас ми жили в якомусь симулякрі нормального суспільства. У нас не було духовне, ну що духовне, телевізор, або в музей сходи, або Лебідіне озеро, коли помер хто-небудь там із високопоставлених персонажів. А зараз у дітей і у молоді зовсім інші пріоритети. Я бачу, що дуже багато не курять. Це вже плюс. У дуже багатьох людей є повага до власного тіла, і вони займаються спортом. Це плюс. Я це спостерігаю. А на жлобі в мене немає часу зараз. Ми з ними закінчили в 13-му році. Коли ми зробили троє жлобар, ми всією нашою грядкою сіли в кнайпі, налили пиво і сказали, все, ми закінчуємо жлобами, ми шукаємо українського героя. І на наступний день почалася Революція Гідності. І воно так раз і все. Я не хочу цього більше. Я дивлюся зараз дуже багатьох людей, бачу дуже багатьох людей, які футбольні фанати, і всі забиті татухами, і гиляться на фронті так, що мама не гарює. І що вони, але бачите, у мене все рівно ці совєтські наративи, навіть висловлювання, це ж звідтіля, це ж лобство, в мені воно сидить, яке я намагаюся вичерпати. Я думаю, що мої діти будуть краще, ніж я. І я певен, що мої діти будуть набагато краще, ніж я. Я певен, що вони будуть знати багато мов, бо я ледар і нездара до мов не вивчив ні одної. А вони знають, що треба розуміло говорити з країнами, з іншими, і з усім світом їхніми мовами. І вони хочуть знати це. І це дуже круто. Бо в Совєтському Союзі і у жлобов. А зачем? А яка різниця? А в Совєтському Союзі язик міжнаціонального спілкування – це російський язик. От ми жили так. І таких покручів навиховувалось. Того, що школа повинна займатися дитинком, потім іще хтось, але не родина ні в якому разі. І потім, це він зв'язався з поганою компанією. Починається оця історія з поганою компанією. Це його на вулиці навчили бухати. Так а де ви були весь цей час? А ми працювали. Ви втрачаєте своїх дітей і ви працювали. Але що саме цікаве, у нас це змінюється, а у них ні. У них зараз за копійки йдуть. Ми боїмося, щоб нас в тюрму забрали, але щоб вони живі лишилися. Ми краще підемо вбивати інших людей і там загинемо. А потім гроші нам повернуться. Це ж, я розумію, чого ми йдемо воювати. Бо якщо ми не переможемо, нас не стане, нас знищить. У нас реально, нам намагаємося вижити. Самі себе захистити. Це інстинкт самовиживання і це реальний інстинкт природній. А вони що? То що? То дня нету, то шуточки оці. Я пам'ятаю, я перестав, слава Богу, дивитися в 14-му році це російське телебачення. Я ж дивився його. Так там же ж все це, оця вся ієрархія, жлобства там, от просто там. Ти включаєш, на тебе починає литися. А зараз я розумію, що, наприклад, російська мова – це величезна загроза для України. Тому що це російський контент, який вчить поганому. Хай вони краще знають англійську, французьку, німецьку, хай навіть вміють лаятися цією мовою. Але хай вони через це навіть попробують навіть неформальної культури торкнутися, але західно. Я не кажу, що там все дуже добре, але мені хотілося б, щоб вони говорили з цивілізованими людьми, а не з макаками, чесно кажучи, десь там. Отже, закінчуємо еволюцію, повертаємось до ідентичності, і останнє питання буде, власне, про наш обов'язок мислити категоріями майбутнього і про ідею націотворення. Останнє моє питання буде стосовно історичних, культурних постатей, які б ви б хотіли більш популяризувати в Україні і за її межами.
Любомир Гузар. Це для мене беззаперечний авторитет. Це, ну, це для мене як одна із, це, я б навіть би сказав, недооцінена особистість як в Україні, так і за межами. Це сучасний філософ і це людина, скажімо так, стратегічного штибу такого. Іван Франко. Ну, я працював би з українськими письменниками, художниками і поетами. Тому що я вважаю, що українську культуру має там знати. І не лише там, але і тут. Бо ми знаємо також там трійку, четвірку людей, а про то там на Семенкові у нас вже, на Михаелі вже пальці закінчились. І потім то, хто ж ще там був. Хотілося б популяризувати на Захід, але це комплексне питання. Комплексне питання в тому, що мають бути якісні переклади, мають бути гарні друки і книжки, мають бути гарні виставки. Мають бути гарні читання. Візьмемо дуже просту штуку. Там Тарас Григорович Шевченко, мій найулюбленіший. Це ж голівудська історія. Яким чином ніхто не займався популяризацією його життя там. 30 років пройшло незалежність. 30 років. Це не один день і не два дні. За 30 років з Плюшок виростає величезний мужчина. А тут не змогли просунути якихось певних персонажів, українських персонажів на захід. Той же самий Малевич. До цього часу ніхто не знає, що він українець. Хоча він себе називав українцем. І дуже багато людей говорять, що ні-ні-ні, не чіпай. Це так дуже складно. Ні, не складно. Нам треба за це боротися і відстоювати. Я не хочу говорити про, там, про ці ось історії там. Ісус Христос був українцем, так, да, він був українцем, точно таким же, як і греком, точно таким же, бо він це така космічна величина. Я не хочу говорити там, про Святослава Хороброго, або про Дорошенка, або ще це дуже цікаві особистості, історичні, я їх буду малювати, але чи вони будуть цікавими на Заході, я не знаю. На Заході, мені здається, буде більш цікавим Костянтин Острозький. Тому що це європейська особистість і просвітник, і він більш цікавий для європейців. На жаль, нам для створення української еліти треба буде подивитися під іншим кутом на дуже багатьох особистостей і їх трошечки, як не сказати, ну, якщо чесно казати, трошечки пригасити. Не те, що пригасити, але ні, не пригасити. Просто інших персонажів трошки висвітлити більше. Бо деякі люди забуті для всіх інших. Ну, дуже просту штуку, я скажу, ну, але дуже така дивна. Наприклад, хан Герей. Ну, кримський чувак, який народився в Литві. Його там забули ханом, він приїхав в Крим. Це українська ж особистість, Крим же Україна. Ми ж маємо про це говорити. І це один ще з фактів спілкування з мусульманським світом і говорити про той пласт культури мусульманської, який у нас є. Я розумію, що тут мене не всі можуть сприйняти, але я кажу про саме про український контекст. А дуже довго. Дякуючи, що університет УКУ є, що УКУ почав звучати. Ви згадайте ставлення взагалі до того ж самого, до Андрея Шептицького в Радянському Союзі, або до Йосипа Сліпого, або ну, до тих же самих католицьких святих. Це ж католик, це звучало вже як таке лайка, і це жахливо. Нам треба підсвітлювати особистості, які будуть об'єднувачі для Європи, об'єднуючі для Європи і для всього світу. І не топтатися на якихось персонажах, які навпаки нас розділяють. Я
дуже боюся за те, що нас оце все порве. Навіть на Богдана Хмельницького можна подивитися по-іншому. Не те, що він весь час убивав там когось і воював, і підписав, а взяти історію до того, як він це зробив, і подивитися. Точно так же, як ми ж теж такі, у нас подвійні всякі оціночки, ми говоримо про Івана Мазепу зараз, я маю на увазі, говоримо, який він молодець, але оцю покруч Російської імперії створив же він. Він же допомагав Петру Першому і розказував, як має держава існувати. І там іще і інший персонаж був Феофан Прокопович, також українець, який теж подсовєтував Петрові, який і створив цього монстра, який потім роздавив Україну фактично. Не треба цього забувати. Але питання не в тому. Для мене цікавіше створення нової еліти, яка була б в Україні. Того, що у нас щось не ті в еліті сидять. Не може злодій бути елітою. Не може людина, яка не читає поезію і не знає поетів, бути також елітою. Не може людина, яка не розбирається в мистецтві, бути елітою. Не може людина, яка там не прочитала певні труди по економіці, також бути елітою. Мені хочеться жити в країні, де еліта має щось створювати. Вона має створювати додану вартість нашій країні. А у нас чомусь так трапилося, що так звана еліта. Зараз я, коли хожу, гуляю по УКУ, я бачу еліту. Реальну еліту, яка ходить. Це студенти, це викладачі. Я бачу, от вона. Але подивитися, хто на верхніх щаблях, там дуже часто не дуже гарні люди. Бо якби там дуже були гарні люди, то ДБР би відкрила якісь кримінальні впровадження. Мені хочеться про це говорити. І про наших воїнів також. Треба їх показувати, підсвітлювати, розказувати, які вони і що вони. Треба цим займатися. І нашою українською культурою треба займатися. Щоб наших художників, там Катерину Білоку, також виставляли де-небудь в Луврі. Щоб Пінзеля також виставляли де-небудь в Луврі, а не в українських домах. Щоб українська культура звучала. Бо ми молодці, звісно, що говоримо Щедрик, класна пісня і все інше. Але, вибачте, коли помер Скорик, видатний український композитор, ніякого концерту величезного не було дано з принагоді, що таке трапилося. Не було великих вшанувань його генія. І це мене дуже-дуже бентежить. Тому що ми маємо знати наших героїв, оцих культурних і інтелектуалів. Бо дуже часто у нас, часто-густо, до інтелектуалів таке відношення. Знаєте, та не вдаха. Як він працює? Та він же ж викладач в університеті. Що там? І це ж, це жахливо. Я не кажу про УКУ. Я не знаю, як тут, але я знаю, що в Києві дуже часто таке, що от саме таке відбувається. Там або там в політесі. Та він же ж викладач. Він іде бідний в тому костюмі з тим дипломатиком і бідака. І це мене лякає. І я б говорив, мені хочеться, щоб була нова еліта. Але справжня еліта, яка не міряється грошима, яка міряється інтелектом, яка міряється класними вдалими проектами, яка створює той проект України, який має бути. І тоді кожному художнику, кожному поету, кожному богослову, кожному інтелектуалу буде місце в цій країні, і кожен буде на своєму місці. Поки нами будуть керувати начальники, які не розбираються в тому, чим вони керують, нічого толкового в тому не буде. Десь отак. Дякую.
Щиро дякую. Я думаю, розвиток інтелектуальних еліт в Україні потребує обов'язкових оплесків. Щиро дякую за довіру нашому університету, за цю зустріч. Зараз ми маємо можливість задати декілька питань із залу, якщо вони виникають. Мама. Ну, значить, це ознака того, що наша розмова була дуже глибока, ґрунтовна. Пане Андрію, щиро дякуємо за час і честь бути сьогодні з вами. Слава Україні! До зустрічі і слідкуйте за проектами пана Андрія Ярмоленка.